Юлі, півроку тому, коли ми з вами спілкувалися, ви розповідали про те, що мрієте випустити колекцію з іншою дружиною футболіста Аллою Селізньовою. Чи втілилися ці плани в життя, тому що пройшло вже півроку, а вашої колекції немає на Донецьк Fashion Days? Перспективі. Я думаю, ми создадим достойну конкуренцію. Можливо, ще чоловіки проти виділити великі кошти на створення колекції, тому що все ж залежить від чоловіків-футболістів. Вони в нас вірять. Усі забаганки донецьких модниць місцеві крамниці не можуть задовольнити. Вам щось привозять на замовлення? Раз він любить мені покупати конкретні речі, які подобаються йому. Ну, вони, к сожалению, не завжди подобаються мені. Ну, я ношу. У той час, коли його колеги купують речі собі, чергову сумку Louis Vuitton, то Разван купує речі вам. І він зупиняється на жіночих поверхах універмагів. На сьогоднішній день в дитячих магазинах нашої дочки. Зараз я немножечко... Пішли на другий план. Завжди вгадує з розміром? Ні. Когда я родила в феврале, и он привез на новорожденного ребенка вещи летние. Все платья и все на месячного ребенка. А родилась она зимой, он не угадал. Ему просто так хотелось купить ей подарки, и так что он не сильно подошло.